програма «Молодіжний форум». Просто про складне. Добрий вечір. Отже, «Молодіжний форум». Дійсно, дуже просто, але, можливо, трошки про складне. А сьогодні, мабуть, все буде, може, не зовсім просто, тому що у нас такий собі гість і така собі тема. І я впевнена, багато слухачів. Отже, не будемо марнувати час, відразу будемо знайомитись з гостем і відразу будемо долучатися до теми. Сьогодні будемо говорити про сайти знайомств. Є сайти, на яких люди залишають свою інформацію і шукають собі супутників життя. І сьогодні про це ми будемо говорити з Сергієм. Добрий вечір, Сережа. Вечір, Саша. Дуже класно, що ти з нами сьогодні. Розкажи трошки про себе, будь ласка. Ой, не очень люблю розказувати про себе. Тому я прошу трошки, трошечки. Це ж наче на сайті знайомств. Трошки розказуєш, люди там потім послухають і познайомляться. Музикант, християнин, блогер. Угу. Люблю думати. Угу. От, люблю заставляти людей думати. Угу. Собственно, немножко обо мені. Цікаво. І скажи, будь ласка, чи ти колись розміщував свою інформацію на сайті знайомств? Да, это было неоднократно, особенно в более юных годах. Было много анкет на некоторых сайтах. Потом как-то с этим делом все приостановилось. Потом снова были попытки какие-то. Недавно совершенно заходил снова на сайт знакомств просто ради интереса посмотреть вообще, что изменилось. Скажи, а ты зайшов ради интереса, тому що трошки перестав в них вірити, чи тому що все ж таки цікавість є в плані, що і віра в ці сайти, в те, що вони ефективні, є? Я верю, что в интернете можно познакомиться с интересными людьми, когда я думаю, есть ли вообще на таких сайтах адекватные люди. Ого, я... интересные, адекватные, тут дуже велика різниця. Может быть. Ну, во всяком случае, я как бы пытаюсь на себя это примерить. Я думаю, ну, я, наверное, адекватный человек. Вот я сейчас зашел на сайт знакомств. Ну, почему кто-то другой не может? Тоже интересный человек. Угу, зайти там... на той же сайт. Поэтому не исключаю возможность, что там есть весь срез людей от и до. Как в жизни, так и в интернете. Угу. Скажи, будь ласка, а коли ти заходив, залишав інформацію про себе, чи легко було просто так з'ясувати і вибрати, що саме про себе написати? І чи завжди ти писав правду? Да, я всегда очень кропотливо относился к этим анкеткам, то есть я старался всегда заполнить каждый пункт, много, интересно. Я всегда ж сравниваю с тем, что я хочу видеть сам, то и делаю для других. То есть когда я открываю анкету, и там ничего практически не сказано о человеке, ты не знаешь вообще, интересен человек, не интересен, ты просто пролистываешь дальше. Поэтому я всегда старался дать максимум интересной, правдивой информации о себе. А скажи, будь ласка, какие ты мав відгуки? Чи були дівчата, які зв'язувалися з тобою, писали тобі? Конечно же, были. Я думаю, у всех находятся отклики. Я розумію, це було неправильне питання. Питання мало бути, як багато? Чи багато було дівчат, які зв'язувалися з тобою? Я вже, чесно говоря, не пам'ятаю. Я зараз розказую о таких вещах, які були много лет тому назад. То ну, много уже... то такі, батенька. Відносно Всесвіту і вічності зовсім немного. І часу нашої програми, то взагалі. Я пам'ятаю, що були якісь контакти, з ким-то ми там общались, з некоторыми даже встречались в реальности. Навіть зустрічались. Да, ну как же. Конечная цель все-таки увидеться в реале, а не просто переписываться в интернете. Хіба це кінцева мета? Для меня да. Тобто це була мета? Для меня да. Я давно утратил интерес в знакомствах просто ради знакомств в интернете. Але ще не придбав интерес, щоб знайомитись заради, наприклад, створення родини. Почему же? Для меня как раз это и есть главная цель. То есть для меня любые знакомства, отношения с девушкой, я всегда их рассматриваю на предмет того. Потенциально. Да, потому что я такой странный человек, я не верю в дружбу между мужчинами и женщинами. Ну, це окрема тема. Да. Перед цим ти сказав, що ти адекватний, тому давай все ж таки залишимось з цим визначенням і будемо вважати тебе більш адекватним, ніж странним. А про інше поговоримо пізніше. Скажи, будь ласка, коли ти залишав інформацію про себе, ти потім ходив, там шукав по сайтах і дивився на дівчат, на їхні фото, так? І спочатку, коли тобі хтось подобався зовні, так? Потім ти читав їхню інформацію. Чи було таке, що ти цікавився інформацією навіть про тих дівчат, які, можливо, не дуже на твій
зір, так просто тобі сподобалось зовнішньо. Наскільки важлива була зовнішність? Є така поговорка «встречають по одежці». Тобто я не можу сказати, що для мене зовнішність не грає ролі. Це чесно. Всегда смотришь сначала внешность, потом, то есть некоторые не рассматриваются. То есть это касается интернет-знакомств, потому что в реале все по-другому. В реальности ты можешь сразу же, общаясь с человеком, то есть он сразу же преображается внешне от общения, когда ты узнаешь, какой человек, узнаешь его красоту внутреннюю, и он моментально он меняется в твоих глазах. В интернете так не происходит. Он не меняется, поэтому вот так вот. Добре, але з іншого боку є, як ти сказав, ти ще блогер, так? І ти вивішуєш певні теми, так, якщо я правильно це розумію. Да, да. І є люди, які пишуть свою там реакцію, ставлення, обговорюють. Чи є таке, ну, тому що там є ці аватарки маленькі, так? І ти навіть не знаєш, як виглядає та чи інша людина, яка пише той чи інший коментар. Чи було таке у тебе, що хтось писав певні коментарі, і вони здалися тобі такими цікавими, що тобі захотілося, ну, якщо ти дізнався, що це дівчина, познайомитись з нею. Або якщо хлопець стати там другом і якось більше спілкуватись. Було таким? Ну, конечно. Опять же, я стараюсь быть общительным, интерактивным, как это называется сейчас, фидбэк, то есть ответ на любые комментарии. Я стараюсь поддерживать диалог с людьми, и этот диалог не заканчивается на интернет-пространстве. Если есть возможность, если есть взаимный интерес, то мы часто можем развиртуализироваться с людьми, встретиться. Ого. А ну скажи ще раз це слово. Нет. Ну скажи ще раз. Мені це було сложно. Ну, будь ласка. Все, хто услышал, тот услышал. Отже, коли ви робите це, що далі відбувається? Меняется восприятие тех текстов, которые мы читаем дальше в интернете, того интернет-общения. Когда ты знаешь человека в реале, ты совершенно иначе начинаешь воспринимать то, что он пишет. А чему так? Что вплывает? Что изменяется? Думки же все одно те сами. Я давно уже разочаровался в общении через интернет на серьезные какие-то темы. Правда? Он для меня существует только для того, чтобы... Ну как? На серьезные темы с знакомыми людьми. Потому что мы не видим эмоций, мы не видим тот посыл, с которым мы говорим то или иное. И воспринять это можно совершенно противоположно. То есть ты говоришь с определенными эмоциями, а человек воспринимает так, как он хочет это воспринять в данный момент. Угу. И может быть абсолютно ошибочное это восприятие. Поэтому я стал избегать любых серьезных разговоров с людьми, которыми я знаком в реальности. То есть если есть какая-то нужда в разговоре, надо встретиться в реале и поговорить. Люди прячутся просто за интернетом, им сложно говорить тебе в глаза что-то, что они тебе думают. Намного проще написать что-то, отправить и все. Так, а якщо їм важко говорити в очі щось таке серйозне, то вони будуть про це писати. То, можливо, все ж таки є сенс писати про щось серйозне. Тим більше, коли це, наприклад, сайт знайомств. Там ти пишеш щось серйозне про себе. Ти пишеш правду, пишеш, наприклад, що тобі подобається, що ні. Это правда, но это не серьезное и не глубокое. Это такие вещи на уровне вкусов. Люблю такую музыку, люблю такой цвет, люблю такую еду. Да, это правда, но этого недостаточно для того, чтобы строить отношения с человеком. Даже если у вас по всем пунктам совпадение, один и тот же цвет, одна и та же музыка. О, и я тоже люблю этот фильм. Это еще ничего не значит. Это могут быть совершенно разные люди. І принципи якісь там, якщо хтось пише, що для мене там в житті принципово це, ось це і ось це. Тобто навіть це не дуже цьому вірять, так? Чи все ж таки можна там писати про якісь свої принципи, погляд на певні життєві позиції? Ну, пишуть там щось там, для мене там категорично неприємлемо то или то. І як ти ставишся до цього? Ты сам про себе что-то такое пишешь? Позже начал писать. Позже я стал более категоричным отсеивать людей. Многие не понимают, что если я написал, что я верю в Бога, то это действительно, я верю в Бога. Это не просто какие-то модная там... Модная штучка такая, да, что это, типа это зараз... Это не значит, что я хожу на Пасху в церковь. Это серьезно. Я понимаю, что просто тратим время, пока выясняется этот момент. На скики там да, веришь. Что, да, что это действительно так. Поэтому я пытаюсь сразу же пояснить, что это серьезный момент. И лучше не беспокоить
есть, если для вас это, да, просто для вас это неприемлемо там. Угу, чи соціальний статус такий, я віруючий. Чи не було тебе такого враження іноді, що ти заходиш на сайт знайомств, з кимось там знайомишся, щось таке, але іноді прямо поруч є певні дівчата, які, можливо, можуть стати близькими подругами і так далі? Я, конечно же, допускаю, что такие люди могут быть рядом. Множество есть историй с подобными свидетельствами. Ты там что-то ищешь где-то, куда-то, чего-то. А счастье это было так рядом. Всегда. Поки якийсь там дядечка, да, на цьому счастье не одружився, ти такий думаєш, ха, а де я був? Де були мої очі, да, біля якого монітору вони там сиділи? К сожалению, на самом деле, те, на которые мои глаза обращают внимание, они уже. Да. Уже кто-то обратил на них внимание. Да, кто-то раньше меня обратил, и ты такой, как всегда, эх. І знову йдеш до монітору, да, і дивишся знову нові профайли, там, хто там і що там. Ну, а які у тебе дійсно вимоги? Кого ти шукаєш? Коли роздивляєшся профайли, я не кажу про зовнішність, а про риси характеру, або і зовнішність, тобто що найголовніше для тебе в зовнішності, в характері, в духовності чи в чомусь там, не знаю. Якщо я почну говорити на цю тему, це може бути дуже-дуже... Я зупиню тебе. До полуночі, до наступної програми обов'язково. Дуже довго, а потім мені спросят, а кто ты такой сам, что ты из себя представляешь. Есть классный анекдот или притча, я не знаю, когда человек искал идеальную принцессу, потом нашел, она, оказывается, ищет тоже идеального принца. Тут со мной всегда такая ситуация складывается, когда кажется, ну вот, вот оно, а оказывается, что ты совсем не оно, что нужно ей. И что тоді робити? Ну що, проїхали. Шукати далі, да? Да. Шукати далі. Або, можливо, завойовувати. Тобто ти з тих, хто буде відходити шукати далі, чи той, хто, можливо, знайде в собі певні якісь можливості, потенціал стати ідеальним принцем. Ну ти ж можеш, якщо постаратись завоювати її, якщо справді любити. У мене вже є определенний опит таких попиток, поэтому, не знаю, со временем как-то уже не скажу, что опускаются руки. Просто ты уже понимаешь, что ну незачем. Но если человек не хочет, то ну я не хочу насиловать, я не хочу заставить человека, чтобы я ему понравился. Изначально видишь или ответ, или нет. А если нет, то не хочется. Ну, девушки такие сложные существа. Правда? Ну, це такі. Так, я розумію. Мабуть, у тебе теж дуже такий серйозний підхід до цього. І я сподіваюся, дійсно, що підхід серйозний, тому що дійсно знайомити для того, щоб просто спілкуватись, це одне. А знайомитись для того, щоб знаходити супутника життя, це зовсім інше. Я хочу запитати у тебе, наприклад, Сергій, от як ти думаєш, взагалі, чоловіки в Україні, чи готові вони в більшості своїй бути чоловіком, бути головою, бути лідером, вести так, щоб дівчина, яка вирішить одружитись з тобою, буде почувати себе захищеною, буде почувати, що ти знаєш, що ти робиш, і можна спокійно довіряти твоїм рішенням і так далі. От взагалі, як твої всі друзі, чоловіки, як ти вважаєш? Среди моїх друзів, звісно, є множество примірів, на яких можна рівнятися, і ти розумієш, от примір хорошого мужа. Це вони одружені вже чи ні? Так, звісно. А так, щоб оцінити ситуацію в Україні, сложно сказати. Добре, а серед тих твоїх друзів, які не одружені? Можливо, вони тому і не одружені, що вони ще не готові дійсно взяти цю відповідальність, і, можливо, дівчата поруч з ними не почувають себе повні дійсно так безпеці, в комфорті, в затишку. Смотря що нужно девушкам. Я, знаєте, отношусь к этому делу філософськи. Многие считают так. Ти пока не достиг чего-то там в плані матеріальному. Так, є така думка. Тебе лучше пока не жениться. Тобто рай сначала... в шалаше не пропонувати. Да, сначала там начни зарабатывать серьезные деньги, дом, все такое. Ти можеш содержать жену, от тогда типа задумывайся о сім'ї. Тобто вот. Це дівчата так більше хочуть? Ну, чи конечно, це чоловіки конечно будуть легше себе почувати, якщо вони вже будуть заробляти і щось уже досягнуть в житті? Чи це дівчата? Я думаю, що більшість дівчат цього хочуть. В этом, конечно же, ничего плохого нет. Мило, этим да должен заниматься муж. Но сказать так, что, ну, знаешь, нет, тебе еще рано, ты еще не достиг такого уровня. Я очень отношусь к этому с опаской, потому что если для девушки это очень важно, то где гарантии, что когда у меня этого не будет, в жизни может случиться все, что угодно. Я могу стать банкротом, я там могу стать бомжом и так далее, что она будет со мной, что она будет мне помощником. Або, например, если она...
буде вона задоволена. Да? Тобто ти вважаєш, що ти заробляєш достатньо, да? І що для тебе така машинка, як там Шевроле там, чи Део, нормально, а вона, можливо, вже планує в своїх мріях, що це буде щось більше. Отже, Сергій, коли ти шукав, роздивлявся різних дівчат в інтернеті на сайтах знайомств, чи ти зважав на те, хто з них віруючий чи невіруючий, чи як вони описують свою віру? Чи це номінальна віра, чи це людина, скоріш за все, народжена згори? У мене в житті просто пройшов один достатньо переломний момент в розумінні відносин мужчини і жінки, що важливо, що ні. Тоді, в той період, я не відносився так категорично, що обов'язково віруючий, більше ніяких розмов бути не може. Відносився так, опять же, філософськи, що розуміти Библию не нужно так буквально. Чтобы есть, прям совсем все есть, по Библии. Да, масса примеров жизненных, как люди начинали встречаться с неверующими, у них все хорошо, теперь они там счастливы в браке, и все замечательно. Не понимал я, что это исключение, поэтому я относился так. Просто, если ты видишь, что достаточно интересный человек, если какие-то моральные качества существуют и так далее, то с этим человеком можно начать общение, а там уже глядишь, как человек отнесется к вере и ко всему остальному. То есть смысл был просто начинать общение, и там, возможно, человек как-то и к Богу придет. А було тебе таке, що навпаки, наприклад, дівчина узнавала, що ти віруючий, такий, як то кажуть, серйозний віруючий, да? Тобто народжений згори, і для тебе є серйозні принципи, все ж таки біблійні, і вона там, можливо, не хотіла з тобою далі спілкуватись. Чи було таке? Чи ти дівчатам зазвичай не говорив про це навіть в останні часи, коли спілкувався на сайтах? На самом деле, кстати, я так зараз вспомнив, дівчатки к этому относятся намного проще. Ну, віруючі, ну хорошо, будь віруючим. Тобто це не їхній пріоритет, да? Да. Зазвичай. Ну, как бы, они не понимают просто, во что это вытекает впоследствии, какие принципы жизненные, как я собираюсь строить жизнь, какие у меня приоритеты, ценности и так далее. Они этого всего не понимают, они думают, ну, ходишь ты там раз в неделю в церковь, ну, ходи, никаких проблем нет с этим. Поэтому они меня на этой почве не отвергали, но просто когда они хотели идти дальше, и все упиралось в то, что я как бы тормозил эти отношения, потому что я пытался объяснить, что, ну, пойми, у нас очень-очень разные принципы жизненные. Угу. Ну. И тоді ці стосунки доходили до кінця, да? Тобто не отримували розвитку, відмирали. Да? Да, да. Да. Не таке буває. Ні, це сложно вообще назвати якими-то отношеннями. То есть, ну, принаймні щось, просто спілкування. Просто общение, да, да. А, кстати, я вспомнил, когда я был еще младше, тогда были не газетки, а журнальчики молодежные, где в конце всегда было там несколько анкеток и адреса для переписки. И? Тоже, да, переписывались письма. Это да? Вот еще, да, это пережили. Потом Цикаво. Были смс-ки, потом уже до интернета дошли. Угу. Ну, подивимось, що буде далі. Є одне питання ще в скайпі. Сергій, ілі ти віриш в дружбу між мальчиками і дівчатками, ілі ж ти віриш в те, що якщо зустрічаються мальчик і дівчатка, то вони вже либо обречені потом смотреть друг на друга, как на будущего мужа и жену, или одно из двух? Я уже говорил, что не верю в дружбу между мужчиной и женщиной. Я даже поднимал этот вопрос как-то в блоге. Удивительно, что постоянно я замечаю то, что так склонны верить мужчины, женщины всегда практически верят в дружбу между мужчиной и женщиной. Ну, есть исключения. Насчет сразу строить для меня, да. Я не вижу смысла в отношениях и ради отношений. Конечная цель отношений должен быть брак, семья. Просто так встречаться, ну, посмотрим, а там получится, не получится, или там еще чего клеще пожить вместе и так далее. То есть это совершенно неприемлемо. Понятно, что не нужно прям сразу жениться, познакомился, давай женимся. Хотя я знаю и такие случаи. Да, и, кстати, бывают неплохие. Такие. Любовь с первого взгляда. И все хорошо, и все хорошо было. Но общаться, конечно же, нужно. Я не называю этот формат общения уже как друзья, что ли, потому что, ну, когда начинают дружить парень и девушка, то им уже хочется пожениться поскорее. Ну да, принаймні. А якщо ні, то треба просто ці стосунки якимось чином трошки відкладати і заводити стосунки з тими, з ким, можливо, дійсно можна вступити в шлюб. Так, я, на жаль, з тобою в цьому згодна. Не вийде у нас про це диспута, дискусії, не поругаємося. Отже, дякуємо, що були з нами і сподіваюся, що скоро ми почуємо про те, як ви знайшли її або знайшли його. Божих вам благословінь.